Це був символ вищості людини над природою. Найбільший і найрозкішніший у світі корабель. Проте королівський поштовий пароплав «Титанік» посів своє місце в історії не завдяки своїй пишноті, а через загибель понад тисячу людей у темних крижаних водах Атлантики. Цей непотоплюваний корабель затонув усього через 4 дні після першого виходу у плавання. Нещодавно з'явилися нові приголомшливі докази і свідчення на підтвердження справжньої біографії одного з загиблих. Індивідуальність цього чоловіка пішла на дно разом з кораблем, але його прізвище стало легендою Голлівуду – Джек Доусон. «Титанік» – справжній Джек Доусон. Ви вперше почуєте про справжнє життя Джека Доусона, про те, де він жив, кого кохав, про його нащадків і про його трагічну загибель на борту «Титаніка». Це яскрава розповідь про одного з невідомих, чиє життя, як і багатьох жертв «Титаніка», дотепер було нерозкритою таємницею. Завдяки кінорежисеру Джеймсу Камерону ім'я Джека Доусона стало знаменитим. Він оживив на екрані людську трагедію, показавши у своєму оскароносному фільмі «Титанік» величну історію кохання. Мандрівний художник, пасажир третього класу Джек Доусон закохався у пасажирку першого класу Роуз Девід Б'ютейкер. Коли «Титанік» врізався в айсберг і почав тонути, Доусон відчайдушно намагався врятувати Роуз. Але сам трагічно загинув у темній крижаній воді, як і багато інших людей тієї ночі. У Галіфаксі, що в Новій Шотландії в Канаді, на кладовищі Фервью лежать тіла 121 людини – чоловіків, жінок, дітей, жертв цієї трагедії. Тут міф злився з реальністю. Чи справді це місце останнього спочинку Джека Доусона? Багато хто плутається і думає, що це Леонардо Ді Капріо, який грав Джека Доусона. Після прем'єри фільму тут товклися сотні дівчат. Вони лишали квіти, речі, такі як готельні ключі, свої фотографії, вірші. Плакали на цьому надгробку і казали: «Леонардо, я тебе кохаю, що сталося?» Через 3 роки після виходу «Титаніка» ці могили стали магнітом для туристів, а круїзні лайнери спеціально роблять зупинку для відвідання кладовища. Навіть сьогодні могила Доусона потопає у квітах. Іронія в тому, що Джеймс Камерон тільки після написання сценарію дізнався, що на кораблі справді був чоловік на ім'я Джей Доусон. Він запевняє, що Джек Доусон і Роуз Девід Б'ютейкер – вигадані персонажі. То хто такий Доусон, похований у цій могилі під номером 227 на надгробному камені? Яким він був? Як загинув? Чи лишилася його кохана? Чи живі його нащадки? До цієї миті про нього не було відомо нічого, крім напису на цьому камені. Встановлення його особи починається у Галіфаксі, в Новій Шотландії. Галіфакс відіграв ключову роль у драмі, яка розгорнулася 80 років тому, після загибелі «Титаніка». Ледве сягнувши землі, жахлива звістка про затоплення «Титаніка» облетіла цілий світ. Збентежені родичі швидко прибули до англійських і американських контор «White Star Line», власників судна з відчайдушною надією на новини. Дехто навіть приїхав у Галіфакс, місце, де «Титанік» найближче підходив до берега. Коли стало відомо, що затонув найбільший у світі корабель і загинуло понад 1500 людей, увесь світ, особливо Британія і Америка, поринули у глибоку жалобу.
Такий самий розпач ми відчули, коли відбулися катастрофа з Челленджером та естонська трагедія. Коли стали зрозумілі масштаби лиха, на місце занурення «Титаніка» швидко направили корабель «Макі Беннет», що прокладав телеграфний кабель за 700 морських миль звідти. На його борту перебували працівники місцевої похоронної фірми. На них було покладено неприємний обов'язок – пошук трупів. Вони прибули пізно ввечері і встигли побачити корпус у присмерку. А на світанку довкола них були самі уламки. За словами Фредеріка Ларднера, капітана Макі Беннет, на поверхні води було щось схоже на зграю чайок. А коли вони підійшли ближче, то усвідомили, що ці морські чайки були насправді тілами у рятувальних жилетах, які з Торчака плавали у дуже-дуже холодному морі. Настав час уперше розповісти про зміст радіограм, надісланих з Макі Беннет. Ці дивовижні радіограми вдалося врятувати від знищення, коли службовці нью-йоркського офісу White Star Line ледве їх не викинули. Тільки тепер оцінили, наскільки вони важливі. З цих неймовірних радіограм стає очевидно, як приголомшило поставлене перед ним завдання команди Макі Беннет та інших суден, коли вони прибули на місце катастрофи. У щільному тумані пливуть за течією трупи. Їх безліч. Вони заповнюють простір на багато миль у східному і західному напрямках. Поштові кораблі мають їх обходити. На думку медиків, смерть настала практично миттєво від перепаду тиску після занурення тіл у коловерті. Усього було піднято 205 тіл. Екіпажі проводили поховання за похованням, і більше половини знайдених ними тіл було поховано у морі, оскільки вони не наважувалися відсилати додому понівечені тіла. Але White Star Line у телеграмах до Макі Беннет наполягала, щоб у Галіфакс було доправлено якнайбільше тіл. Одним з тіл, привезених на материк, було тіло Джея Доусона. Завдання полягало в тому, щоб якнайбільше жертв привести для поховання. Та зрештою їх залишилося відносно мало. Течії, стихія, морські мешканці подбали про те, щоб з однієї 1523 загиблих було знайдено лише 330 тіл. Коли тіла витягли з холодних невблаганних глибин, усе було ретельно занотовано у реєстраційному журналі. Для ідентифікації кожній особі було присвоєно номер за порядковим номером на початку кожної сторінки. Нечисленні фото, зняті священником на борту «Мін'я», другого судна, надісланого для пошуку тіл, дають унікальну змогу усвідомити суть завдання, що стояло перед ними. З тілом, піднятим з води, обходилися відповідно до його класової належності. Пасажирів першого класу бальзамували і клали у дерев'яні домовини у носовій частині судна. Пасажирів другого класу загортали у брезент і тримали у центральній частині корабля. А тіла пасажирів третього класу і членів команди тримали у приміщенні, заповненому кригою, до прибуття на берег і подальшого бальзамування. 30 квітня у вівторок, через два тижні після виходу у плавання, Макі Беннет зі смертельним вантажем на борту повернувся у Галіфакс. Його палуби були вщерть заповнені трунами і тілами. The
Дзвонили церковні дзвони. Крамниці задрапували свої вітрини у чорне. Прапори було приспущено. Катастрофа зачепила багатьох людей, тому що від неї постраждали як добре відомі люди, так і найбідніші емігранти. Факт їхньої рівності перед лицем смерті пояснює глибину і всеосяжність скорботи, спричиненої загибеллю Титаніка. На катафалках трупи звозили у тимчасовий морг на ковзанку Мейфлавер. Там їх забальзамували і поклали для упізнання родичами. Там лежало і тіло номер 227 в очікуванні, що його заберуть. Номер той самий, що й на могилі на кладовищі Фервью. Але по тіло ніхто не приїхав. Титанік 14 квітня 1912 року, невдовзі після півночі, Титанік зіткнувся з айсбергом. Коли корабель почав тонути, більшість пасажирів були в ліжках. Вони не захопили з собою документів, коли пішли до рятувальних човнів. Яким же чином упізнавали тіла, привезені у Галіфакс? Ці надзвичайні фотографії тіл загиблих – одні з небагатьох, що збереглися. Їх зробили, щоб полегшити родичам упізнання рідних. Цікаво, чи існувало фото тіла номер 227? Чи схожа ця людина на Джека Доусона з фільму «Титанік»? Шкода, що немає фотографії його тіла. Але з записів, зроблених на Макі Беннет, можна уявити собі вигляд цього чоловіка. Там написано, що тіло номер 227 належить молодому чоловікові, 30 років, зі світлими волоссям і вусами. Він був одягнений у куртку з бавовняної саржі, штани і сіру сорочку. На тілі нема шрамів. Сьогодні Галіфакс у Новій Шотландії дуже відрізняється від порту, яким він був колись. Але там і досі зберігається безцінна колекція документів і протоколів судового експерта з подробицями про тіла з Титаніка. Факти цих документів наводять на слід, який починається з підняття тіла Доусона з води і веде у місто, де він народився, за тисячі миль звідти. Вони зберігаються у Державному архіві Нової Шотландії. Першими американцями, які ретельно дослідили документи про похованих у Галіфаксі, були історики Чарльз Гас і Джон Ітон. У фільмі «Титанік» Джека Доусона зображено американцем, пасажиром третього класу. А як же тіло 227? Ці документи свідчать про те, що Доусон навряд чи був пасажиром першого, другого чи третього класу. З першого погляду вони зрозуміли, що перед ними не пасажир. З того, як він був одягнений, вони припустили, що це член команди. На цих кадрах ми бачимо кількох членів екіпажу, які вціліли після катастрофи з Титаніком. Їхній одяг дуже подібний до одягу на тілі номер 227, описаному в протоколі судового експерта. Оскільки більша частина команди працювала нижче ватерлінії, йому довелося б бігти з потопаючого корабля дуже далеко до палуби з рятувальними човнами. З огляду на те, що він був непогано вдягнений у піджаку, можна було припустити, що під час катастрофи цей чоловік не стояв на вахті. Той факт, що тіло було неушкоджене, свідчить про те, що чоловік стрибнув просто з корабля і не забився об уламки, які лишилися після занурення корабля. Ймовірно, що він навіть встиг відпливти на кілька ярдів від корабля перед тим, як його поглинула холодна вода.
Отже, Джей Доусон, похований на кладовищі Фервью, не був Джеком Доусоном з фільму Джеймса Камерона. Тобто романтичним пасажиром третього класу, який їхав до Америки з мрією розбагатіти. Він був членом команди і заробляв на життя, курсуючи туди й назад Атлантичним океаном. Чому ж ніхто не звернувся з проханням про видачу тіла? Якщо у нього на кораблі був роман, як у Джека Доусона в кінофільмі, його кохана серед інших, хто врятувався, могла б приїхати подивитися на тіло. Його родичі могли б організувати перевезення небіжчика додому. Проте факт його поховання на цвинтарі Фервью може пролити дещицю світла на таємницю його походження. Можливо, тіл загиблих, серед них і тіло номер 227, родичі не забрали, бо були приголомшені горем. Коли ти втратив свого сина, чоловіка, годувальника родини, а надто у ті часи, коли ще не було страхових полісів, пенсій, програм допомоги при катастрофах, це таке лихо, від якого сім'я дуже довго не могла оговтатися. Часом родичі самі просили, щоб їхніх рідних поховали у Галіфаксі, а не везли додому. Бо ті вже досить натерпілися, і їхній прах варто лишити спочивати у новому світі, де настав трагічний кінець їхньої подорожі. Алан Рафман працює над встановленням осіб загиблих на Титаніку, похованих у безіменних могилах. На його думку, той факт, що на тіло номер 227 так і не надійшов запит, можна пояснити ще зловіснішими обставинами. Я думаю, що більшість пасажирів третього класу та членів команди поховали раніше, ніж про них повідомили їхнім родичам. Найімовірніше, ніхто навіть і не потурбувався запросити родичів членів екіпажу на упізнання. За моряцькою традицією, ті, хто живе і працює у морі, там можуть і загинути. При такій трагедії родичі могли і не сподіватися, що їм повернуть тіла їхніх рідних. Море було їхньою домівкою і мало стати їхньою могилою. Зважаючи на майбутні труднощі в упізнанні тіл, їх обшукували і всі особисті речі складали у парусинову торбинку і прив'язували її до тіла. Завдяки цим записам вдалося зробити перші реальні кроки до упізнання тіла номер 227. У фільмі він був мандрівним художником на ім'я Джек. Тут єдиною особистою річчю, знайденою на тілі, була картка члена Національної профспілки моряків і пожежників. Ця картка служила єдиним засобом упізнання і, поза всяким сумнівом, свідчила про те, що загиблий під номером 227 був членом команди. Також у ній було підтверджено прізвище Джей Доусон. Ця інформація мала вирішальне значення для з'ясування обставин життя Доусона, де і як він жив. З'явилася нагода дізнатися, чи був він одружений, як більшість загиблих на Титаніку. На кожному кораблі вели детальний облік особистих відомостей про членів команди, коли вони наймалися на рейс. Вони мали повідомити свій вік, адресу, громадянство і назву попереднього корабля, на якому працювали. Якщо Доусон був членом команди, він, напевно, найнявся перед виходом пароплава із Саутгемптона. Це могло надати нам цінну інформацію. Та чи вціліли ці документи? І якщо так, де вони? У Державному архіві Англії зберігаються безцінні для країни документи.
Від заповіту Шекспіра до хронік короля Карла І. Тут, серед документів національної ваги, зберігаються реєстраційні книги про наймання на Титанік. У порту Саутгемптона в Англії, звідки «Титанік» вирушив у свій фатальний рейс, до складу його екіпажу записалося понад 800 чоловіків і жінок. При ознайомленні з цими прізвищами було зроблено важливе відкриття. Це власноручний підпис Джея Доусона. Він дуже розбірливий, а деякі літери досить кучеряві. Це свідчить, що Доусон здобув певну освіту. У документах записано, що йому 23 роки, майже стільки, як Джекові Доусону у фільмі «Камерона Титанік», і набагато менше, ніж подумали спершу, коли витягли його тіло. Зазначено, що він працював кочегаром. Поки мільйонери насолоджуються красою і розкошами таких величних лайнерів, як «Титанік», глибоко внизу, під ватерлінією, у середині корабля, у дуже суворих умовах працює ціла армія. Кочегари виконували надзвичайно важку роботу. Нагрібали вугілля з бункерів до опалювачів, які кидали його у топку. Вони обережно брали рівні кількості з кожного боку, щоб уникнути крену судна. Що швидше йшов пароплав, то швидше вони працювали. Що довшою була подорож, то важчою ставала їхня робота, бо їм доводилося дедалі глибше спускатися у бункер по вугілля. Якщо кочегар не притомнів, його виносили на палубу, обливали морською водою і повертали назад. Їм платили $7 на місяць, тоді як каюта першого класу на «Титаніку» коштувала $1100. Людина мала працювати 4 години поспіль з максимальною продуктивністю. І так кожної зміни. Якщо ні, її звільняли. Постійну зарплату від судноплавної компанії виплачували тільки офіцерам і головним механікам. Решту екіпажу наймали тимчасово на кожний рейс. Кожному члену екіпажу видавали розрахункову книжку, яка слугувала особовою справою для подачі новому наймачу. Наприкінці рейсу роботу моряка оцінювали залежно від того, як він працював. Якщо у книжці стояв штамп «Дуже добре», найнятися на нову роботу було легко. Якщо штампа не було, матросу загрожувало безробіття. На березі кочегари славилися пиятикою, бійками. Їх зазвичай вербували у місцевих барах. У багатьох з них не було постійної адреси. Вони винаймали найдешевші кімнати, спали на матрацах просто на підлозі. Іноді жили в п'ятьох в одній кімнаті в очікуванні виходу корабля з порту. Отже, в Доусона було важке життя. Він, як кажуть, перебивався з хліба на воду, виконував виснажливу роботу на великих пароплавах, коли йому вдавалося влаштуватися. У пошуках роботи кочегаром, таких як Доусон, у Саутгемптон тягло як магнітом. Ще з часів Римської імперії місто було важливим європейським торговим портом. Для нього, інших матросів і пасажирів великих пароплавів, ці середньовічні стіни були, напевно, знайомою картиною. У 1912 році «Титанік» вийшов у море звідси, 44-го причалу. Ці доки жили бурхливим життям. Перевезення пасажирів через Атлантику було вигідним бізнесом. Між судноплавними компаніями, такими як White Star Line і Cunard Line, точилася жорстока боротьба за заможних клієнтів та емігрантів. Перед спуском на воду «Титанік» було зареєстровано як корабель для емігрантів, і пасажирів третього класу на ньому було вдвічі більше, ніж першого. За два роки до того, у жовтні 1910 року, зі стапелів зійшов пароплав такого самого типу – «Олімпік».
Обидва кораблі було споруджено за генеральним планом White Star Line. Компанія не могла скласти конкуренцію Cunard Line у швидкості, і тому компенсувала це розкішшю. У 1907 році White Star Line вирішила збудувати три найбільші і найрозкішніші у світі кораблі – Olympic, Titanic і ще один, який мали назвати «Гігантик», тобто «Велетенський». Вартість тільки «Титаніка» з «Олімпіком» становила 4,5 мільйони доларів. Хоч вони не були такі швидкохідні, як «Лузітанія» і «Мавританія» компанії «К'юнард», проте вони затьмарювали їх своєю красою. Ці кораблі обслуговували мільйонерів, інтелігенцію середнього достатку і так звані «вершки еміграції». На переконання White Star, саме відгуки емігрантів мали стати засобом популяризації їхніх кораблів і постачання нескінченного потоку клієнтів. White Star наказала створити їм людські умови. В них була своя їдальня, своє приміщення для курців, своя кают-компанія, де навіть стояло фортепіано. Пасажири могли розважатися. У 1912 році це було нечувано. Більшість обслуги та екіпажу трансатлантичних лайнерів мешкали у Саутгемптоні. Будинок Доусона, якщо він зберігся, міг би дати уявлення як про нього, так і про його життя. У реєстраційній книзі «Титаніка» було зазначено його адресу – вулиця Брітон, номер 70. Вулиця Брітон розташована неподалік від пристані, і там жило багато моряків. Ця адреса мала привести до місця його проживання. Але у пошуках Джея Доусона ніщо не давалося легко. Ви можете мені допомогти? Я шукаю одну вулицю. Вона має бути десь тут, недалеко від вас. Доктор Річард Гавелс, автор дослідження міфів, якими обросла катастрофа «Титаніка», впродовж довгого часу іде слідами Джея Доусона. Коли Доусон наймався на «Титанік», він назвав своєю адресою вулицю Брітон, номер 70, у Саутгемптоні. Все було б чудово, якби не одна проблема. Такої адреси у Саутгемптоні не існувало. Я передивлявся звіти про перепис, довідники, карти. Її там не було. Ніколи не було. Це довідник Келлі від 1911 року про вулиці Саутгемптона. Згідно з ним, на вулиці Брітон було тільки 28 будинків і аж ніяк не 70. Але в американському довіднику про загиблих на «Титаніку» записано, що Доусон проживав у Саутгемптоні на Брінтон Роуд, номер 70. Хоч така вулиця насправді існує, вона більше ніде не згадується у зв'язку з Джеєм Доусоном. Суперечливість і місцями неточність документів про «Титанік» становили серйозну проблему для дослідників. Причиною могли бути канцелярські і типографські помилки, а також те, що людей вербували похабцем, нерідко у пабах. І тому в документи могли закрастися різного роду неточності. Однак певні документи містять надійнішу інформацію. Коли Доусон наймався на «Маджестик» і «Адріатик», що теж належали «White Star», він називав адресу «Вулиця Брітон, 17». Згідно з довідником Келлі, такий будинок існував і записаний на «Місіс Пріст». Нарешті знайшлося переконливе свідчення про адресу Доусона, за якою він насправді мешкав. На жаль, цього будинку вже немає. На цій вулиці тепер тільки автостоянка і офісні приміщення. Від будинків на вулиці Брітон, зруйнованих під час Другої світової війни, лишилися тільки ці фотографії. У Саутгемптоні збиралися майбутні пасажири з усіх кінців світу, які нетерпляче чекали посадки на «Титанік». У фільмі Джек Доусон був американцем. А як же справжній Джек Доусон?
В документах про зарахування в команду «Титаніка» знайдено останню, але найважливішу частину інформації. Виявляється, що він народився не в Англії, а в Дубліні, в Ірландії. Чи може так статися, що саме у Дубліні криється таємниця справжнього Джека Доусона? Чи не на цих вулицях починається його історія? Історія його подорожі, яка привела його з рідної Ірландії на борт «Титаніка» і завершилася трагедією. В історії «Титаніка» Ірландія посідає особливе місце. Саме звідси, з Коба, або як його потім назвали Квінстауна, останнього порту заходження «Титаніка», він вирушив у свій фатальний трансатлантичний рейс. Сотні років його гавань слугувала важливим військовим портом і була свідком багатьох трагедій. Судна «White Star Line» регулярно виходили у море з Коба в ті часи, коли мільйони людей у пошуках порятунку від страхітливого голоду і безробіття вбачали в Америці землю обітовану. Коли 11 квітня 1912 року «Титанік» знявся з якоря, на зустріч йому з Гартлес-Пірс на борту колісних пароплавів поспішало більше сотні пасажирів, які плекали надії на кращу долю. Тоді вони востаннє побачили свою рідну Ірландію. Можливо, і Доусон милувався цим краєвидом з борту «Титаніка». Чому він покинув Ірландію? Може, йому була дуже потрібна робота? Тут, на батьківщині Джека Доусона, ми нарешті дізнаємося правду про його життя і почуємо перші розповіді його нащадків. Сенан Малоні присвятив 2,5 роки дослідженню біографій ірландців, що подорожували на «Титаніку». Бо, на його думку, в усіх розповідях і дослідженнях жахливої катастрофи цьому не приділено достатньої уваги. Найбільше його цікавила біографія загиблого під номером 227. Деякі дослідники вважали, що Доусона звали Джеймс. Проте Сенан Малоні переконаний, що це не так. Люди схильні думати, що його звали Джеймс. Мабуть, це перше ліпше християнське ім'я, що спадало їм на думку. У літературі про «Титанік» багато припущень, і якщо хтось поквапився надрукувати ім'я Джеймс, то необачні послідовники беззастережно це повторювали. А насправді немає жодних доказів на підтвердження цього припущення. У всіх реєстраційних документах Доусон постійно підписується як Джей Доусон. Так само і у вахтовому журналі з Макі Беннет тіло номер 227 згадується як Джей Доусон. Якщо за короткий проміжок часу мусиш найняти на роботу сотні людей, часто буває ніколи уточнювати ім'я, по батькові, прізвище, бо тоді це може тривати до віку. Тож більша частина команди «Титаніка» написала тільки свої ініціали і прізвище. Однак знайдено нові відомості про Джея Доусона. Ми вперше почули, що Доусона звали не Джеймс і не Джек, як у кіно. Його звали Джозеф. Мойра Велігінфелл знає, ким насправді був Доусон. Вона – прямий нащадок сімейства Доусонів, чий родовід можна простежити в Ірландії аж до 14 століття. Маргарет Мерфі була моєю бабусею з материного боку, а Джозеф був її братом. Ми зростали з розповідями про Джозефа на «Титаніку». То була частина нашої сімейної історії.
Вони вирішили оприлюднити історію про Джозефа Доусона та його зв'язок з «Титаніком» аж тоді, коли на екрани вийшов одноіменний фільм Джеймса Камерона. Нас дуже заінтригував той факт, що Камерон знімає фільм про «Титанік», і ми буквально були вражені тим, що персонажа Ді Капріо звали Джек Доусон. Після виходу фільму у пресі з'явилися статті, що він ніхто, що був похований у Новій Шотландії, усіма забутий і нікому не потрібний, що його життя було нікчемне. Мою матір це дуже ображало. Вона була твердо впевнена, що люди мають знати правду про невідомого Доусона. У родині Мойри відомо, що Патрік Доусон, Джозефів батько, переїхав у Дублін із села, щоб працювати у місті Теслею. Пошуки у Національному архіві Ірландії підтвердили, що сім'я Доусонів справді існувала, і за описом це та сама родина. Ось запис про Патріка Доусона, його дружину Кейт, дочку Меггі та сина Джозефа. В матеріалах перепису зазначено вік Джозефа – 12 років. Це було за 11 років до початку рейсу «Титаніка». На той час Джозефу мало виповнитися 23, як і Джею Доусону, коли він завербувався на «Титанік». Кетрін, чи як її звали Кейт, була другою дружиною Патріка Доусона. Його перша дружина Мері Енн Волш за кілька років до того померла під час пологів. Нащадки від цього першого шлюбу і досі живуть в Ірландії. Вони запевнили Сена на Молоні, що Джозеф Доусон і Джей Доусон – одна й та сама особа. Ми знаємо, що на борту «Титаніка» був Джозеф Доусон, тому що дві різні гілки однієї родини, незалежно одна від одної, зберігали пам'ять про нього і передавали її з покоління в покоління. Зайвим підтвердженням правдоподібності цієї історії є той факт, що розповіді кожної з родин збігаються до найменших подробиць. Звіти про перепис дають уявлення про обстановку, в якій народився Джозеф. Вони жили на Lower Rutland Street, номер 49. Це був багатоквартирний будинок у найбіднішому районі Дубліна, де люди знаходили тимчасовий притулок. Тут ціла сім'я жила тільки у двох кімнатах. Цим ще пощастило. Сім'я Кларків за цією самою адресою тулилася в 9 в одній кімнаті, а інша теж мала на 8 одну єдину кімнату. Там могли бути водопровід і каналізація, але ніякого опалення і допоміжних приміщень та інших сучасних вигод, до яких ми звикли. Але як бідний хлопець з Дубліна потрапив у Саутгемптон і став працювати кочегаром на пароплавах? Можливо, причиною стала смерть матері. У 1909 році Кетрін Доусон померла від раку грудей. На думку Мойри Велігінфелл, саме її смерть змусила її бабусю, сестру Джозефа Маргарет, переїхати з Ірландії в Англію. Моя бабуся прибула в Англію у 15-річному віці, невдовзі після смерті своєї матері Кетрін Медден. Спершу вона поїхала у монастир як послушниця, та не думаю, що це було її справжнє покликання. Отож, вона вирішила вивчитися на медсестру в університетському коледжі Лондона. Після заміжжя Маргарет Доусон переїхала у передмістя Ліверпуля. Тут і досі мешкають її нащадки. І все ж, якщо Маргарет жила біля Ліверпуля, чому Джозеф подався у Саутгемптон? Ми точно не знаємо, коли Джозеф прибув у Англію. Але з документів відомо, що він вступив у королівське військо на медичну службу, звідки був з честю демобілізований у 1911 році. Тож, від армійського життя він перейшов до життя у морі. Але Мойра та її рідні здатні пролити ще більше світла на особу Доусона. Ми вперше побачили фотографію, яка зберігалася в родині. Нарешті ми можемо дізнатися, яким був справжній Джозеф Доусон.
Джозеф Доусон служив у військовому шпиталі неподалік від Саутгемптонського каналу. Звідси він міг бачити, як цим каналом до пристані пливуть великі трансатлантичні кораблі. Невідомо, чому Джозеф пішов з медичної служби. Але в його паперах про демобілізацію зазначено, що він покинув службу 20 липня 1911 року. А через 4 дні Джей Доусон завербувався кочегаром на корабель White Star Line «Адріатик». На цих кораблях панувала сувора класова ієрархія часів короля Едуарда. Вона відбувалася не тільки на пасажирах, але й на команді. Команда машинного відділення мала своє приміщення. Офіцери майже не спілкувалися з механіками. А механіки тільки віддавали накази старшим кочегарам чи опалювачам. Брайан Тайцгерст працює завідувачем відділу листів Британського товариства «Титанік» і є знавцем екіпажу «Титаніка» у місті Саутгемптон. Він вважає, що ті, хто заходив у котельню, робили це на свій страх і ризик. Деякі офіцери зажили дуже поганої репутації. Вони були деспотами, мучили підлеглих. І що гірше вони до них ставилися, то сильнішу ненависть збуджували. Якщо котрий з них спускався в кочегарку у нічну зміну після півночі до четвертої години, він міг ніколи звідти не повернутися. Восени 1911 року Доусон кілька разів виходив у море на Маджестику. Чому ж він змінив цей корабель на Титанік? У квітні 1912 року стало очевидно, що Титанік вчасно вийде у свій перший рейс. Тоді не вистачало вугілля. Багато кораблів, серед них і «Маджестик» Доусона, стали на прикол у зв'язку зі страйком шахтарів. «White Star Line» була рішуче налаштована на вихід «Титаніка» у море. На нього з інших кораблів, які опинилися у скрутному становищі, було перевезено вугілля, частину команди і пасажирів. Коли «Титанік» почав набирати команду, людей не бракувало. З реєстраційних книг нам відомо, що востаннє Доусон ходив у рейс 7 місяців тому, у вересні 1911 року. Певно, робота йому була дуже потрібна. Майже як у кіно на справжнього Доусона чекав жорстокий поворот долі. Коли він зійшов на борт непотоплюваного «Титаніка», він залишив на березі кохану. У фільмі «Титанік» у Джека Доусона був роман з пасажиркою першого класу. Чи могло таке статися на кораблі зі справжнім Доусоном? Це ні в соціальному, ні в інтелектуальному плані не могло б зацікавити пасажира першого класу і викликати щось більше, ніж побіжний погляд з горішньої палуби на пасажирів третього класу. Те саме стосується пасажирів третього класу. Вони відчували благоговіння перед пасажирами вищих класів і поводилися відповідно. З'явився новий доказ того, що у справжнього Доусона у Саутгемптоні була кохана. У нижній частині цього фото видно голову дівчини у капелюшку. Її звали Неллі Пріст. Велика родина Прістів жила у Саутгемптоні за часів «Титаніка». І зі зведень про перепис 1891 року відомо, що вона складалася з матері, батька і шістьох дітей. Одним з них був Джон, майже одного віку з Доусоном. Джон Пріст працював на «Титаніку» пожежником і пережив цю трагедію. У бортовому журналі зазначено його адресу – Lower Kennel Walk, номер 27. Це за рогом будинку, де жив Доусон. На думку Мойри, саме таким чином Джозеф познайомився з Неллі. Я, як і бабуся, вважаю, що їх познайомив її брат Джон, Джон Пріст, який працював на «Титаніку» разом з Джозефом.
Неллі була старшою дочкою в родині Прістів. Чи можливо таке, що Доусон познайомився з нею через Джона Пріста? А вже ж, дуже ймовірно, що вони належали до того самого соціального прошарку, ходили в ті самі танцювальні зали, в ті самі паби, заходили одне до одного додому на чарку і взагалі мали багато спільного. Існує переконливий доказ, що Доусон і Неллі Пріст дуже добре знали одне одного. Дивовижно, що в довіднику Келлі будинок Доусона записано на ім'я місіс Пріст. Чи була мати Неллі власницею квартири Доусона? В одній з британських газет Daily Mirror родина Прістів згадується всього через три тижні після катастрофи Титаніка. Там написано: до однієї жінки, місіс Пріст, повернувся син, але обидві її дочки, Неллі та Еммі, втратили своїх коханих. Чи міг коханий Неллі бути Джозефом? Родина Доусонів вважає так. І вперше представила доказ на підтвердження. На вулицю Брітон, номер 17, на адресу Неллі Пріст, невдовзі після трагедії на Титаніку, надійшов лист від White Star Line. Це було повідомлення про загибель Джея Доусона. Неллі багато років тому віддала цього листа сестрі Джозефа Маргарет. Той факт, що лист було адресовано місіс Джей Доусон, наводить на думку, що вони були одружені. Цей лист нарешті воз'єднав Джея Доусона, похованого на кладовищі Фервью, з його справжньою особистістю. With this true identity, that of Joseph Dawson. Понад 80 років світ не помічав скромної могили Доусона. За іронією долі, тільки після виходу фільму «Титанік» з вигаданим персонажем Джеком Доусоном, могила справжнього Доусона стала символом людської трагедії, що спіткала «Титанік». Переплетення міфу з реальністю збудило цікавість громадськості до ідентифікації тіла номер 227. Це бажання встановити особу справжнього Доусона розповідає про катастрофу більше, ніж статистичні показники. Це була подія, яка зачепила реальних людей. Завдяки цьому дослідженню, на підставі ідентифікації тіла одного із загиблих, його роботи на «Титаніку» та інших кораблях було відновлено історію його життя, походження і корені його родини в Ірландії, тобто біографію справжнього Джея Доусона. Хоч Джозеф Доусон зійшов на борт «Титаніка» простим кочегаром, і в очах White Star Line та класового суспільства 1912 року лишився нікчемою, він був реальною людиною, яка вплинула на життя своєї родини і її прийдешніх поколінь. Ми ніколи його не забудемо. Можливо, світові однаково, чи був насправді на «Титаніку» Джей Доусон. Але наш обов'язок – пам'ятати, що кожен з тих людей був неповторною особистістю і зробив свій конкретний внесок у життя 1912 року. Оповідачка Кейт Гарпер. Виконавчий продюсер Жан-Клод Брегар. Режисер Зеб Чакдей. Продюсер Аманда Генкокс. Виробництво BBC для каналу Discovery. Українською мовою озвучено студією 1+1.